30 січня українці можуть обміняти 5 старих ламп прожарювання на стільки ж LED-ламп. Всеукраїнська програма, метою якої є зменшення навантаження на енергосистему через заміну ламп прожарювання на енергоощадні LED-лампи в домівках українців. Вона ініційована наприкінці 2022 року урядом і підтримана президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Масова заміна старих ламп на енергоощадні дозволить знизити споживання електроенергії на 7-10% в моменти пікового навантаження на українську енергосистему. Механізм програми передбачає, що людина приносить 5 справних ламп прожарювання у відділення Укрпошти та проводить там їх обмін на нові енергозберігаючі. На вибір з цоколем Е27 та Е14. Також заявку на заміну можна подати через застосунок Дія. Так зробив дніпрянин Валерій. Коли я почитав оголошення про те, як повинні поміняти, замінити лампи, були неясні питання, бо не зрозуміло було, які лампи будуть давати взамін тих, які ти приносиш, чи будуть вони приймати в упаковці, чи без упаковки. Ну, були питання. Тобто, як для пересічного громадянина, я не все розумів, як воно повинно бути. Я вирішив пройти до кінця і подивитись, як воно буде. Оформив заявку, не пам'ятаю, 2 цоколь 27 і 3 цоколь 14. На слідуючий день прийшло повідомлення, що заявка прийнята, знаходиться в розробці і чекаєте відповіді. Ще через день пройшло повідомлення, що ваш заказ такий-то, чекаєте, з вами зв'яжуться. Коли підійшов час, то пройшло повідомлення, що можна прийти на те відділення пошти, де була оформлена заявка, і забрати лампи. Якщо людина не має можливості замовити лампи через застосунок Дія, то вона має прийти до відділення Укрпошти з паспортом, ідентифікаційним кодом та лампами розжарювання не більше 5 штук. За наявності вільних LED-ламп буде здійснено обмін. Це живий процес, тому попередньо дізнатися, чи будуть конкретно в цей день лампочки на відділенні, немає можливості. То ми для гарантованого результату все ж таки краще їх замовляти через Дію, дочекатись підтвердження і завітати вже на обране відділення. Мені здається, що зараз стало більше людей, тобто всі дізнались про цю акцію, що Укрпошта обмінює, і стало набагато більше людей. І тепер же ж ми обмінюємо не лише в містах Дніпро, Кривий Ріг, а з 9 числа вже буде обмін і в інших містах області та селах. Валерій не зміг особисто забрати лампи, тому попросив друга. Я в цей час хворів, попросив знайомого, дав йому паспорт, я йому довіряю, дав йому код. І це ще одне питання було, бо я думав, що можна прийти забрати лампи тільки особисто, самому. Да? Пройшов чоловік з моїми документами, на пошті сказали, та раді Бога, документи є, ми поміняємо. Упаковка не потрібна, давали теж без упаковки. І вийшло так, що 27-й цоколь були 9 ватт лампи, а 14-й 5 ватт. Представники Укрпошти пояснюють, порушення тут немає. Отримати замовлення може хтось інший за наявності ваших документів. Головне, щоб був в наявності паспорт, щоб людина могла показати паспорт, податковий номер та ще реєструється номер телефону. Станом на 7 лютого українці обміняли вже 1,5 мільйона старих ламп на нові. Наразі саме столиця лідирує з обміну ламп. Так, кияни обміняли понад 244 тисячі ламп. Далі йде Дніпро – 133 тисячі, Львів – 97 тисяч, Харків – 94. Валерій задоволений результатом і його дружина теж скористалась цією послугою. Принесли, поставили вдома. Жінка принесла такі ж самі лампи. Вони всі працюють, всі нові. Я навіть скажу, які були. Були Philips, китайського виробництва Philips. І 9 ватт, вона на 9 ватт, вона і світить.